Привіт! Дане відео буде присвячено заміні прокладки на клапаній кришці на моїй третій лагуні. Двигун у мене 1,5 DCI, і проблема стала в тому, що з під клапаної кришки почало прямо виліватися моторна олива. І я її долив за останні 2000 кілометрів більше літра. Я розумію, що всякі там ваг Audi вони доливають і більше, але на нормальному двигуні такого не має бути. Тому я взяв саму прокладку. Номерок і фірму я вкажу у описі під відео. Я взяв герметик. І ще я взяв кілька гумових кілець для того, щоб зробити так, щоб не було запотівання на деяких патрубках. Тому що стандартні оці от ущільнювачі, вони не так вже працюють, бо автомобілю більше 15 років може бути, тому їх потрібно замінити. Все це ти побачиш у цьому відео. До речі, якби я не розбирав свій власний двигун, який я зняв з цього автомобіля 782, то навряд чи я зараз поліз би щось міняти, знімати верхню частину двигуна. Але по факту нічого складного в цьому немає, і зараз ти в цьому зможеш впевнитися. І перше, що я починаю знімати, це патрубок інтеркулера. Він тримається на одному гвинті, одній гайці, а також скобі, яка тримає його на патрубку, що йде до турбіни. Далі йде кришка двигуна. Вона тримається на двох болтах на 10, а також на двох скобах. Після цього потрібно зняти всі фішки, які ти бачиш під цією кришкою. Саме фішки, які йдуть на форсунки, і ще кілька фішок, які будуть нам заважати. Після цього потрібно дістати зворотню магістраль. Також я зняв верхню частину повітряного фільтру, тому що мені потрібно буде зняти дросельну заслінку. До речі, зняти я її зміг тільки ось таким способом. Тримається вона на двох болтах, які знаходяться ззаду в не дуже зручному місці. Туди нормально не дістатися ключем, тому мені довелося використовувати торкс із розводним ключем. Торкс на 30. Наступним вже можна відкручувати клапану кришку. Тримається вона на 10 болтах на 8. Ну і, звичайно, не без проблем. Ось цей болт має найгірший доступ, і його я злизав ключем. Якби я не старався, мені не вдалося його викрутити. Тому я взяв шаблеву пилку і відрізав його. Ось таким способом. Це було досить важко, тому що доступ обмежений, але все ж таки я це зробив. Голівка відпиляна, і тепер її можна просто зняти за допомогою викрутки. Ну а далі довелося діставати те, що залишилося від болта. Ну і як це завжди буває, коли ти зрізав гвинт, а він ось так руками почав викручуватись. Ну як це назвати? Ну от що це таке? Зрізаний же ж вже. Хоп, і дістав. Ну от як це назвати? Ну а далі я сподівався, що зможу зняти клапану кришку. Але, на жаль, п'єзоелементи форсунок не давали мені це зробити. Тож мені доведеться викручувати форсунки. Чесно кажучи, взагалі не думав, що колись самостійно полізу знімати форсунки, тому що ще 1,5 роки тому я не розбирався в автомобілях взагалі. Але зараз я спокійно їх знімаю, розумію, що нічого страшного тут не буде. Ну, звичайно, якщо мати більш-менш прямі руки і пам'ятати, що саме і як ти робив.
Форсунки тримаються за допомогою спеціальної вилки, яку тримає болт. Ці болти потрібно відкрутити і, звичайно, потрібно зняти ще зі зворотньої магістралі патрубки, які йдуть на форсунки. Ну і, звичайно, потрібно відкрутити подачу палива. Подачу палива можна відкрутити за допомогою ключа на 17 і подається паливо за допомогою металевих трубок. Далі наші форсунки вже нічого не тримає. Єдине, що потрібно їх трохи провернути за допомогою або фізичної сили, або якогось інструменту, але обережно. І далі просто подавати їх нагору тихенько обертальними такими рухами. Ось такими. На початку йти вони будуть не дуже жваво, але з часом все ж таки вони подадуться і вийдуть назовні. Далі ці форсунки просто дістаються, як я вже казав, від'єднується зворотня магістраль. І тепер ми маємо можливість зняти клапану кришку. Ось так. Як бачиш, на старій кришці дуже багато залишків старого герметику. Дуже багато. Такого не має бути. Ну і, звичайно, посадочне місце. Тобто те місце, де ця кришка сідала на наш двигун. І як бачиш, масло текло просто по всьому периметру. Тобто не в якійсь одній ділянці, повністю по всьому периметру є залишки моторної оливи. І саме ця моторна олива потихеньку стикала з мого двигуна. По всьому периметру. Ще раз це повторю. Це просто жах. Ну, а це сама клапана кришка. Я дістав прокладку і, як бачиш, знову ж таки по всьому периметру, під тим місцем, де має бути прокладка, є залишки моторної оливи. А значить, текла вона усюди. Ну а що сказати про стару прокладку? Вона жорстка, максимально жорстка, гнеться дуже погано і її потрібно було міняти досить давно. Ну а тепер про встановлення нової прокладки. Я повністю протер і знежирив посадочне місце. Я вставив нову прокладку. До речі, вставляється вона тільки одним боком, ти не прогадаєш. Я вирішив використовувати трохи герметику тільки з зовнішньої сторони. Його там зовсім небагато, але все ж таки без нього, як мені здається, було б набагато гірше. Ну а тепер я ставлю кришку назад на своє місце. І потрібно в правильному порядку закручувати болти на цій кришці. Цей порядок прописаний у мануалі, який йде до двигунів К9К Renault. До речі, оцей єдиний болт, який я злизав, я замінив на інший, але все інше залишилося старим. Залишається поставити форсунки і, в принципі, зібрати все назад. Робив я все за інструкцією, і двигун зараз у мене зібраний. Наче все виглядає дуже добре. І єдине, що мені зараз залишається, це накачати за допомогою груші паливо у систему. Але в цей момент я згадую про те, що забув нормально закрутити подачу палива. Тобто я просто накинув оці трубки, але забув їх нормально закрутити. Тому довелося все знімати і закручувати їх. Все, що залишається, це завести двигун і перевірити, чи тримає нова прокладка. Заводилось довго, бо паливна система була порожня. Я гадав, це буде набагато швидше. Але двигун завівся і все наче працює так, як потрібно. Чому наче? Тому що
після того, як я все зібрав, я вирішив проїхатись і перевірити все. І тут почалось найцікавіше. Народ, значить, машинка перестала тягнути. Видає ось таку помилку. Check Cruise і Check Injection. І коли натискаю, тобто заводиться без проблем. Оце я в пол натискаю. Тобто я натискаю, це педаль в пол. Так, окей. Оця шланга на заведеному, вона стискається. Тобто це з інтеркулера. Виходить, що там як вакуум. Я ж не міг забути тряпку десь там. Хоча, наче все повитягував, коли міняв. Ну, але вона отак от стиснута. Про яку тряпку я кажу, а про ту, що я затикав патрубки під час розборки двигуна, верхньої частини двигуна. І одна з цих тряпок якраз застрягла у турбіні. Тобто я просто забув її у патрубку, скоріш за все, у тому патрубку, що йде від повітряного фільтра, і вона застрягла. Ось так. Все, що міг, я обірвав, але ось ця частина поплавилась і залишилася на крильчатці турбіни. І, чесно кажучи, найлегший спосіб був просто підпалити цю частину тканини. І тепер в мене вже паровий двигун, можна сказати. Не знаю, чи це добра ідея, але згоріло все, нічого не залишилося. І по факту тепер у мене чиста турбіна, яка має зовсім трохи ось тут нагару, який пройде, я впевнений, дуже швидко. Ось така фігня. Ну і, до речі, ще я хотів вставити сюди жарт, подивившись на пакування прокладки, там був намальований чоловічок із ключиком, і там був намальований чоловічок без ключика, який був перекреслений. І я хотів пожартувати про те, що якщо в тебе немає гайкового ключа, то не потрібно туди лізти. Але по факту, окрім гайкового ключа, тобі ще потрібно трохи пам'яті. Вона тобі точно не завадить, коли ти будеш щось робити в своєму автомобілі. Наприклад, не забудеш там ганчірку. Ось такий жарт, але, як ти знаєш, в кожному жарті є доля жарту. Тому переходимо вже до двигуна. Після того, як я поміняв прокладку, я вже проїхав 400 км, і нова прокладка почуває себе добре. Нових плям моторної оливи я не помітив, також рівень сталий, а значить вона працює так, як потрібно. Я витратив багато часу на болт, який мені довелося зрізати, тому весь процес, саме заміни прокладки, в мене зайняв приблизно 4 години. Дуже довго я все це розбирав і збирав. Саму прокладку міняти досить швидко. Тож, щодо висновків. Міняти саму прокладку можна. Це не так важко робити, як здається. Головне розуміти, що за чим ти робиш, а коли ти знімаєш все це на відео, ти можеш просто передивитися і зробити все це навпаки, коли ти збираєш. І не забувай ганчірки, якими ти затуляєш патрубки. Якось так. Тобі дякую, що додивився це відео до кінця. З тебе лайк за мою роботу і буду вдячний, якщо підпишешся на канал.